Вітання, дорогі друзі! Матч між Рабоною і МБЗ. Рабона традиційно для себе в червоно-білій формі, ну а МБЗ так само традиційно в чорному. Ну, цікаво, яку тактику на сьогодні обере Рабона, враховуючи, що немає ані Циганка, ані Іванова. І доведеться їм сьогодні однозначно непросто, тим більше Кукіль на воротах. А от МБЗ прибуло в досить гарному складі, є багато ключових для цієї команди. Ну, принаймні, для цієї команди, як ми звикли її бачити, гравців. Я думаю, що постараються грати скоріше Рабона від оборони. А от МБЗ спробує. Будемо так говорити, ми деяку інформацію знаємо. От, а МБЗ буде, мабуть, спробувати грати свій традиційний футбол. І тут все залежить від того, чи вдасться забити в першому таймі чорними. І якщо вдасться, то наскільки швидко. Смотри, я не перекрутив режим на фотоапарат. Артур, як ти думаєш, якщо так станеться, що Рабона пропустить десь на 9-10 хвилині, чи підуть вони в атаку відіграватися, чи навпаки будуть стояти в обороні? Я би це все одно не робив, не тому, що 1-0 – це вже точний дзвінок на пораження. Я би цього не робив тільки з тої точки зрення, що в будь-якому випадку суперник не наїсться одним м'ячом, да і такий суперник, который наигрывается, будем так говорить, на прямое попадание в премьер-лигу, борется только исключительно за первое место. И, я бы так сказал, хотят встретиться с командами из лиги повыше и побороться там за золото. То есть максимальная задача у МБЗ, просто что один раз мы видели, как день не задался, игра совершенно не пошла и все. Но зная Рабону, мы знаем, что особо защищаться прям... Они как бы и не умеют, они вот всегда хотят сыграть вперед, хотят пойти вперед и так далее. То есть, я думаю, что в любом случае... В будь-якому випадку, ты думаешь, не втримается Рабона від того, аби переходити в атаку? Не знаю, но если удастся удержаться, уже результат будет явно хорош. Сегодня Иванова нет, к сожалению, это один из ведущих игроков, и он как минимум мог бы помогать уходить в атаку, организовывать эту самую атаку. То есть результат был бы совершенно другой. Ну а так... Дмитриев притримує мяч в центрі поля. Удар, Крючков відбиває, а от тепер треба швидко повертатися в оборону. Гречаненко, не зовсім вдала передача. То, про що я і говорив, поки що якогось настоящого автобуса ми і не бачимо від роботи. А ти думаєш, ми його і побачимо сьогодні? Ну, не знаю. Думаєш, мікроавтобус ми бачимо. Газель? Кучеренко Сергій. Гудс одразу подовжує далі. Гречаненко перетримав м'яч. Пасовує. Дмитрієв. Блюз. Робитися не вдається, але перший на підборі. Там Титаренко трошки засильно. Не очікував такого. Жінджера Максим. Табло, набирає швидкість, зміщується в центральну зону, пробиває. Кукіль без проблем робить, по суті, перший сейв. Навес. Попытка навеса. А третього номера команди Рабони Жінджера. Ну і поки що він совершенно не точний. Гречаненко. Відпасовує назад. Хабло Сергій. Діагональна передача на кучі рука. Сергій. Ну, пробився все ж таки, але вчасно виходить Кукіль. А чому сам Сергій остановився? Я не розумію. Таке впечатлення, що от закінчив, будемо так говорити, свою симфонію сольну проходом. І далі просто діяти вже як би не хотів, щоб не портити цього прекрасного моменту. Ну, от так, легко. Казалось бы, все получается. Не зовсім дала передача. Хабло перехоплює одразу ж в центр на кучу рука. Ти намагається пробити. Титаренко зрештою відбирає м'яч. Максим трошки не впорався тут із м'ячем, але круглий залишається все ж у Рабони.
Удар, ну, в край не точно, якщо чесно, постріл у Олександра видався. Денис Крючков кидає. Хабло, той на Гудза. Скидка на Ручененко. Олександр включає Сергія Хабло. Дай йому розбіжатися, Максим. Не вдається пробитися, але м'яч залишається у МБЗ. Тутаренко одразу ж вступає в боротьбу. Справа, справа. Хабло. Сергей будет с Кучеряком разыгрывать. Кучерук. Ложный замах. Потом уже последовал удар. Но видим, что Кукель, я бы так сказал, не встревожился от этого удара. Плюс притримав. Відпасовує на Тетеренко. Той же подключает Дмитриева. Трошки засильний закид. У мене таке враження, що трохи не знає Рабона, як переходити їм в наступ, коли м'яч у них. Тебе не складається такого враження, Артур? Ну, ти знаєш, Костя, я би так сказав, суперник сам покаже, сам прийде. Є сьогодні, як мінімум, Лаврик, і він мог би допомогти. І ударом, да, з дальньої дистанції забити. Ну і нужна якась все-таки удача Рабоні сьогодні. Без удачі навіть і суперник, який явно сильніше на пол голови, не завжди може, я би так сказав, легко пойти вперед. А иногда и вообще бывает, что игра не идет. На секундочку, в истории нашего маленького нашего турнира МБЗ проигрывала команде Control Pay. Да, сбор был не идеальный, но все же проигрыш уже был, и был какой-то он непонятный. Ну или ничья, я вот не припоминаю, по-моему, проигрыш, да? Честно кажу. Ну, я не, тоже не... Да, он очень неубедительное. Одно, да, типа как бы неубедительное выступление, мы уже видели. То есть, соответственно, остановить соперника можно. И Рабоне. Просто каким образом? Не знаю, визуально сравнивая Рабону и Control Pay, ну, там чуть больше сильных индивидуальных исполнителей, но, например, комбинационной игры там меньше. Что станет в итоге сегодня большей проблемой? Уверен, конечно, что МБЗ постоянно раскачивается как раз-таки во втором тайме. Мы много видели первых таймов таких, не прям топ. Особенно даже первый тур их, в котором они выступали, но вот потом они раскачиваются, и второй тайм совершенно другой становится для этой команды. Удара по взворота. Кілі одразу ж вкидає. Вдається пробитися. Лаврик одразу ж удар. Але зблокований. От контратака від МБЗ Кучеру. Все ж м'яч перетнув лінію. Сложно, судимо, определяти зараз іменно, де. Да, где виходить м'яч. Но я думаю, що однозначно в любом случае нужно, конечно, быть ближе к самому событию, где мяч пересекает линию. Гречаненко сыграл на Кучерука. Снова Гречаненко. Бузаджи. Комбинирует сейчас МБЗ. Кучерук притримує. От, звільнився Гречаненко. И что? Это первый гол. 1-0. И видно было, что кто-то упустил Александра Гречаненко. Кричал Люляев Михаил. Но никто не пошел с ним. И Александр забивает первый мяч в этой встрече. Классно открылся, классно притаился. Ну и, как мы видим, вот топ как раз самое правило. Не умеют защищаться, будем так говорить, вместе, компактно Рабон. Это основная проблема, и чтобы этому научиться, нужно это как минимум практиковать. Крючков грамотно там діє на выходе. М'яч залишається у Рабона. І от мені здається, зараз вони дещо поспішають іти вперед, аби відігратися. Ну, побачимо. Як на мене, це не зовсім грамотно, тому що буде більше зон з'являтися у МБЗ. Хоча зараз вони... Тих самих прекрасних зон, да. Зараз вони могли спростувати мої слова, якби забили гол. Кучеров, Сергей через центр. Смело идет. Вот сейчас на Лаврика. Сблизились оба футболиста. Слишком, я бы так сказал, приходится отклеиться. Хабло. Кучеров. Через центр. Задже непогано обігрались. И это еще один гол. Кстати, очень неплохая комбинация удается по красоте. Я думаю, что возможно пересмотреть этот мяч. Возможно, и кандидат
на попадание в топ. Классный пас отдал Бузаджи, и Кучерук Сергей забил гол прицельно в девятку. Ноль у нас на пересечении 9 минут. Конечно, некоторых игроков в Рабоне явно не хватает. Притом, именно атакующие игроки сегодня не смогли приехать по форс-мажорным обстоятельствам. Два так точно. А где вот Гергала, я не знаю. Это третий футболист. Лаврик играл на Титаренко. Кучерук тут за ледве не перехопив, але трошечки не вистачило. Мабуть, вирішив не ризикувати і не врізатися в тумбу. Лаврик, передача не проходить, і от м'яч знову у МБЗ. Пабло притримав м'яч. Сьогодні, кстати, скользко достатньо, і прямо от той темп показувати, який привичен на МБЗ, не так-то просто. Гриченко притримує м'яч. Доставай, доставай! Скидка. Втрачає м'яч, хватило Рабона перейти в контратаку, але не виходить Гриченко. Одразу ж відпасовує далі на Кучерука. Ну, досить хороший контроль зараз нам демонструє Чорні. Хабло притримує м'яч, відпасовує. Олександра на Сергія Кучерука, перепрошую. Знову хабло з м'ячем. Дмитрій класно перехоплює, одразу ж розганяється Рабона в контратаку. Дається пробратися, але чомусь не пішов. А чому Титаренко Олександр наснився? Подумав, мабуть, що нагоду втрачена, і через це вирішив не бігти туди вперед. Непонятно мені на самом деле. Все же почему остановился, но, наверное, сам понимает, что, может, эмоционально просто был не готов продолжать туда движение. Можливо, можливо. Афоня на Кучерука, Сергей на Бузаджи. Хабло підстраховує, підібрав м'яч через центр. Саша, пусти. І що, це ще один гол. 3-0. Стає рахунок. Получается у нас Бузаджи. Да, передач. Після пасу від Хабло. Хабло притримує м'яч. Відпасував назад на Бузаджи. Хто підключає Кучерука. Трошки, мабуть, сильно на хід, але Сергій впорався, як бачимо. Чудова швидкість у нього. І чудовий ривок. Гудз притримує м'яч. Грались. Афонін. Ну, Кучерук. Класна діагональна передача на Гудза, той на дальню. А міг би ризикнути і сам пробити. Гіль забирає м'яч, вкинув одразу ж, пробитись не вдається, тим не менш круглий залишається у Рабони. Вдається Кидаренко притримати, відпасовує він назад. Чорний м'яч. Розіграли на короткій дистанції, одразу ж вступає в боротьбу Женджера. Намагається вигризти буквально м'яч Максим. Не зовсім це йому вдалося. Власний ривок від Кучерука підключає Гудза. І просто як по нотках розіграли. Чудова комбінація. Да, і Хабло Сергій забиває якраз таки передача Гудза. Хабло, так, як ти і сказав. Ну, рахунок вже стає 4-0. Просто як по книжці розіграли цю комбінацію, справді блискавична контратака. З
все чудово виконано. Кучерук перехоплює, одразу ж намагається розігнатися. Класно вдається Кучеруку пробратися. Тримує він контроль м'яча. Пробрався. Скидка. Ну треба б забивати. Кукель робить сейф. Лаврик поставил корпус, Руслан может сыграть пас, ищет этот самый удар, ну и перетянул, будем так говорить, здесь. Сейчас будет шанс, я думаю, найдет. Пробил. Крючков Денис отбил этот удар. Еще одна атака. Ну и что, будем завершать какой-то акцентованный, завершим. Акцентованный удар. Удар пострел. Два сейва у нас сделал Крючков Денис, но вот я бы так сказал, наверное, чуточку передержали, как раз, когда последний раз уже атаковали. То лично мое мнение. Кутовый для Рабоны. Скидка, прострел низом. Ну еще невеличкий сумбур, але прицільно выстрелить не вышло. Дмитра Женжере. Але хабло одразу розганяється, зміщується центр, удар, Дмитру вдається заблокувати цей постріл, але кутовий, МБЗ тим не менш заробляє. Так, Кучерук, протримав м'яч, вдається пробратися, удар, і це гол, ну це цілком заслуга Сергія. Знову на індивідуальних качествах Сергій Кучерук забиває гол. Да, и полностью я с тобой согласен. Такие, благодаря тому, наверное, что индивидуально очень хорош и классно двигается Сергей Кучерук. Будем так говорить, немножко расшатал психику команды Рабона, потому что они, мы видим, осознали они, что ну, надо играть в футбол. Все. Уже не ставят. О, классный спринт. Від Сергія пробився. Прострел, а от замикання немає. Ну, як ти думаєш, цей п'ятий гол – це початок кінця для Рабони, чи думаю, що так, звісно. Поборотися за більш-менш достойний результат? Думаю, що, як ти сказав, це начало кінця. Кучерук розвертається, пробиває, зблоковано. Далеко назад вирішили підключити Крючкова, а Денис уже відпасовує на Гречаненка. Заледве Олександр зараз не втратив контроль. Пас на Кудза, той шукає, як далі продовжувати цю атаку. Обігрався із Хабло, Сергій п'ятою скинув на Гречаненко. Таке враження, нікуди вже не поспішають МБЗ. Вичікують просто хорошої нагоди. Через центр Гречаненко притримує м'яч, відпасував на Кучерука, той одразу розганяється. Блокована. Тим не менш м'яч залишається у МБЗ. Розіграли аут. Скидка, Буц тримає. Мяч. Знову Гречаненко з м'ячем. Вдається пробитися. Кітка. Кстати, корпус Женжера неплохо. Неплохо. Но на этом пока мы и закончим. Хабло видел Александра, но в спину немножко передача. Ну тут... что робить блюз зараз? Трошки незрозуміло. Заледве не перевезли собі гол. И чудовий сейф від Кукера насправді. Да, на характере. Сергей бесстрашно прыгнул на мяч, делал все возможное. Ну и мы видим, что... Будем так и важную работу проделал. Сегодня именно он, я бы так сказал, мешает МБЗ делать большую цифру на табло, двухзначную. Не совсем дала передача, Дмитриев намагается
піти у відрив, але я думаю, важко позмагатися у швидкості з Кучеруком. Хабло. Бузаджи. Посовує назад до Сергія. Відключає Гудза. Владислав в центрі поля з м'ячем. На Гречаненко. Ну, здесь комбинировали, комбинировали, и все закончилось. Полторы минуты, друзья, и 5-0. Кукель. Цікава передача на табло. Той притримує м'яч, одразу ж намагається попросингувати його. І зрештою колективними зусиллями вдається забрати м'яч. Кукель. Трошки ризиковано, мабуть, але вирішив побігати таке враження. Може і зігрітися. Так, можливо і зігрітися. Очень хотілося. Гудзю забить. Люляєв. Михаїл. Через центр. Не розібралися, кому призначається ця передача. І м'яч зрештою вийшов за межі поля. Гудзю відіграє на хабло. Той одразу ж підключає Гречаненко. Олександр догоняє. М'яч теж показує хорошу скорость. Михаил там Люляев спокойно пока что выбивает мяч. Очень активно предлагается, очень активно открывается МБЗ. Скидка, удар, и это еще один гол. Расстроился Хабло Сергей, что пас якобы уже не отдадут, но отдали. Отдали пас, и Хабло Сергей еще один гол забивает. А после ассиста сбоку Бузачи. Уже два гола. Забил. И два ассиста від Артем. И Кучерук у нас два мяча, да, забил? Или три? Кучерук два. Да, два. Личанинка и Бузаджи. 6-0. Именно такой счет в конце первого тайма.